Вітаю в ефірі «Новини Світ». У студії Юлія Куценко. Уран та вугілля з Австралії. Порошенко домовляється з новими партнерами. Вітер розриває Шотландію. 17 тисяч людей без світла. До Південного полюса на тракторі. Акторка підкорила Антарктиду. Виводіть війська з нашої території і закрити кордон. З такою вимогою Петро Порошенко звернувся до Росії під час візиту у Австралію. Зараз там близько 4-ї ранку і за лічені години розпочнеться другий день програми. Президент України вже домовився із австралійцями про більшу військову та економічну допомогу. Наприклад, про постачання урану і вугілля в Україну. Найскладнішим моментом візиту могло стати обговорення катастрофи Боїнга над Донбасом, серед 300 пасажирів якого було і 38 австралійців. Дехто із родичів загиблих звинувачує у трагедії, окрім сепаратистів, ще й Україну, у повітряному просторі якої сталася трагедія, і Малайзію, авіалініям якої належав літак. Як Австралія зустріла Петра Порошенка, розкаже політичний редактор ABC австралійської телерадіомовної корпорації Грег Дженнет. Грегу, тобі слово. Усі ми тут зауважили незвичний емоційний зв'язок між президентом Петром Порошенком та прем'єр-міністром Тоні Еботом. Згоден, що раніше такого між нашими країнами не було. І очевидно, що причиною цих особливих стосунків стала катастрофа Боїнга над Донбасом. Саме в цьому контексті австралійці спостерігають за відвіданням Петра Порошенка. Він став першим українським президентом, який прилетів в Австралію з офіційним візитом. І якщо хтось із австралійців дивувався, чому ж він приїхав, то найкраще пояснення та особиста дружба і підтримка, що їх прем'єр Ебот запропонував президентові України. Хочу сказати, що візит Петра Порошенка детально висвітлюють усі основні австралійські медіа. Чи були в Петра Порошенка якісь незручні моменти саме через Боїнг, через його загибель? Звичайно ж, вони говорили про загибель Боїнга. Президент Порошенко розказав, що кримінальне розслідування, яке очолюють Нідерланди, ще далеке від завершення. І попередні висновки засвідчують, що винні в трагедії терористи не були безпосередньо пов'язані з російським керівництвом. Водночас, за словами і Порошенка, і Ебота, якщо хтось і мусить співпрацювати зі слідством, безумовно, то це Володимир Путін. Він має розкрити усі карти і допомогти зрозуміти, що ж сталося. Інакше розслідування затягнеться на роки. Виходить, Австралія буде довгі роки підтримувати Україну заради ретельного розслідування катастрофи з Боїнгом. Цілком очевидно, уряд Австралії намагається зробити так, щоб співпраця з Україною мала набагато ширший контекст, ніж трагедія з Боїнгом. Прем'єр-міністр Ебот чітко дав зрозуміти, що він хоче підтримати новий уряд України. Уже надається військова допомога, буде розширено дипломатичні зв'язки, до Києва прийде постійне посольство Австралії. Але це не все. Обидва політики, говорячи про співпрацю, вперше зачепили нову тему – експорт урану і вугілля в Україну. Грего, чи відомі якісь цифри? Скільки урану Австралія готова продавати Україні? Про конкретні цифри говорити ще рано, поки що є принципова згода між обома країнами. Щоб почати торгувати ураном, треба виконати умови договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Спершу Австралії та Україні доведеться підписати угоду, яка гарантуватиме, що цей уран використають суто мирною метою, тільки для мирної атомної енергетики. І цей процес насправді може тривати роки. Хоча в Австралії вже є схожі угоди з багатьма країнами, як от Індія, Китай, куди Австралія продає уран. І відомо, що Австралія готова якомога швидше укласти таку угоду з Україною. І урядова коаліція і опозиція виступають за таку співпрацю. Дякую, Грегу. Це був Грег Дженет з Австралійської телерадіомовної корпорації. Більше про результати візиту Петра Порошенка в Австралії за кілька хвилин розкаже Ілона Довгань. Зовсім інакше до кризи в Україні поставилася Індія. Туди прилетів Сергій Аксьонов, якого Кремль призначив керувати анексованим Кримом. Якщо ця інформація підтвердиться, то Індія стане першою державою світу, окрім Росії, звичайно, котра визнала і прийняла лідерів-сепаратистів. Західні держави запровадили проти них персональні санкції, та Індія цих обмежень досі не підтримала. Аксьонов приїхав разом із Володимиром Путіним. Представники офіційної російської делегації присутність так званого глави Криму в Індії коментувати відмовляються. Щонайменше 15 людей загинули від снігових штормів у США. Більшість у ДТП. Дороги вкрив товстий шар льоду. Два циклони прийшли один за одним. Негода охопила майже всю країну, проте найважче – півночі та сходу. Зокрема, у Арканзасі намало рекордну кількість снігу. Найбільше за останні майже 100 років. На дорогах Огайо через рясні опади видимість майже нульова. Іллінойс частково й без світла. Вітер пообривав дроти, сніг повалив дерева. За останні дві доби скасував майже 3000 авіарейсів, а один літак навіть просковзнув злітно-посадкову смугу, викотився за її межі і застряг у багнюці. Пасажирів евакуювали, ніхто не постраждав. Тепер, кажуть метеорологи, з'явилася інша небезпека – гори снігу будуть танути. Шотландію атакував шторм. Бурові спіни у море, рясний дощ заливає вулиці і дороги. З перебоями ходять пороми та потяги. Без світла через рвучкий вітер більш як 17 тисяч людей. Пошкоджені мережі ремонтують енергетики. Шотландські рятувальники попередили жителів про повінь. Висока вода може дістатися і Північної Ірландії, а ще в зоні ризику – північ Англії та Уельсу. Оголена благодійність із Великої Британії. Пікантну акцію провели студенти університету Ворвіка. Хлопці знялися голими для календаря на наступний рік. Позували найкращі члени університетської команди із веслування. Знімали їх в умовах цілковитої секретності ще у вересні. Перед камерами хлопці займалися спортом, обмазувалися піною і просто пустували. Молоді спортивні студенти неодмінно матимуть успіх у жіночій аудиторії, вважають видавці календаря. Зображення нанесуть також на футболки і кофти, випустять з ними листівки, постери та відеоролики. Гроші від цієї щорічної акції підуть на доброчинність. До центру Південного полюса на тракторі. Більш як 2000 кілометрів із бази в Антарктиці проїхала нідерландська акторка Манет Осеворд. Упродовж двох тижнів жінка із командою експериментаторів долала двометрові крижані кучугури і пористі поля. Трактор застрягав, деренчав, але не ламався. Хай і було мінус 60. Голландська акторка здійснила мандрівку, відтворюючи сюжет власної книжки. Ще дитиною вона написала повість про дівчинку, яка мандрює світами на тракторі. Бажаю усім нам незбагненних і неодмінно успішних мандрів і передаю слово Ілоні Довгань. Вона розкаже про значно складніші перипетії у Верховній Раді. Тож, Ілоно, Юля, ти абсолютно права про Верховну Раду і про ці перипетії, тому що був дуже бурхливий день в парламенті. По-перше, була презентація програми дій уряду. Депутати в багатьох випадках говорили, що це дуже декларативно, про це докладніше будемо говорити у випуску. І прибрали з керівних посад в комітетах тих, хто голосував за закони 16 січня. Це інше за кілька хвилин на нашому каналі. Залишайтеся з першим національним.